Чого треба зараз повертати питання? Я вам кажу, ви головуючі, зараз повинні це розібратися перед людьми, а не такої питання ставити. А це ж питання хасе. Конкретно, хто, де, як і коли. Відносити до армії. Хто там легше мені зробити? Шановні колеги, шановні члени Ради Майдану, я попрошу, якщо ми не будемо слухати і чути друг друга, ми до істини не дійдемо. Ми зараз розглянемося, питання, з насади, що тут дійсно, скільки грошей зібрано, скільки на цей рахунок перечислено. Якщо немає інформації, зараз піде, зніме цю інформацію, може зняти інформацію. Я вам чітко сказав, хто це робив, хто це узгоджував. Не успокойтеся, будь ласка. Я правду кажу. Я регламент маю бути порядок. Який порядок? Хай це легше мені розповідати. Пан товарист, перш за все, хочу подякувати, що всі зібралися тут. Всі так згадуються питаннями нашої оборони, все. Але це питання по обороні, по підтримці наших військових сталося не на першому засіданні нашої Ради Майдану. От. Якщо ви, я вбачаюсь, дехто не знає питань, повірте, це не значить, що проблема не існує. Коли звернулося в Міністерство оборони нашої України до військових, послухайте. Ще раз я слухайте, ви що, створюєте ринок? Я хочу слухати, але галаси якісь. Шановні товариство, зазначені рахунки були надані Міністерством оборони спільно з Приватбанком нашим регіональним для підтримки корвету Хмельницький, який там міськвиконком, який стоїть разом з корветом Тернопіль, кораблем Славутич, в Севастополі, які за станом на п'ятницю минулого тижня дві сутки не мали їжі, які ми мусили підтримати і перерахували від адміністрації ринків 37 тисяч гривень за два дні, за п'ятницю і суботу. На жаль, в понеділок банки не працювали, в вівторок інші кошти пішли. Відповідно до цих рахунків ми підготували дану листівку для підприємців міста Хмельницького і направили на узгодження прес-службі Ради Майдану Олексію Голенщину, яка була узгоджена. Ми надрукували і дали для того, щоб підприємці, хто бажає, перерахував чи поклав гроші. Ні. Це нікого не вимагається. Але це не рахунок мій. Це не рахунок Сніховського чи інших підприємців чи ринків. Це карточка, вибачте мене, командира цього корвету. Якщо ви в цій ситуації якісь претензії, перевірте. Якщо я щось брехав, будь ласка, судіть. Ви скажіть, де но сьогодні зараз я прошу такі речі мою адресу не говоріть. Ще раз кажу. Дай. Я прошу, шановне товариство, я не роблю щось для себе. Я просто роблю для тих хлопців, і ми робимо разом, які несуть вас. Я підтримую вас в збору продуктів. Кожен робить свою внесок, кожну лепту. Тільки ми просимо координацію наших дій має бути Рада Майдану. Вас, шановні. Тому я направив, мені погодили, я зробив. Час не терпить, їм треба наша допомога. Повірте, це не мій рахунок і не рахунок когось. Перевірте, будь ласка. Шановні колеги, міська рада на своїй сесії в Сані прийняла рішення перерахувати 100 тисяч гривень на корвет Хмельницький. Цей рахунок
Корвесу Хмельницький, дав особисто командир екіпажу Корвесу Хмельницький. Пан Сіховський пішов в міську раду, я так розумію, взяли цей рахунок і організували збір. Разом з управлінням торгівлі. Управління торгівлі перерахували з ринку 47 тисяч і випустили цю листівку, узгодивши тільки з прес-службою. Ми згадуємо і так? Прес-служба – це ключова помилка. Це помилка, це помилка. Це помилка. Це помилка. Це помилка. Дякую. Шановні члени Ради Майдану, наскільки я розумію, пан Сіховський пропустився, ну скажімо так, зробив проступок тільки в тому, що не узгодив свої дії з Радою Майдану. Тому паном Міщуком Аліма Володимировичу тільки що була зроблена пропозиція, щоб поставити на віз. І зробити попередження. Та я зараз вийду з Ради Майдану, нема питання. Про неприпустимість таких дій. І в разі його повторення тоді будемо приймати рішення про я вчора перерахував 2000. Рахунок 20, яка різниця? Дайте мені догадку, що я свої гроші 2000 перерахував на телефон. Поставте мені зробили роботу, відправили 132 тисячі. То дайте йому за це, ви нічого не перерахували. А вони перерахували і написали тут, не від Ради Майдану, написали від ГО, громадської організації. За що? Якби тут написано була Рада, тоді він за мене погоджує. Ні, ви ж депутат. Шановні колеги, ми переходимо до питання допомоги армії. Якщо наші члени Майдану Ради вимагають, тому що я зробив гроші, я що плакати треба? Дайте, заспокойтесь, дуже кричите. Я нормальна людина, я в кишені гроші збираю. Пане Ліпо, я гроші вимагаю, не збираю. Подяка від тих людей. Ви направили, але не афішуйте. Моліться спокійно в своїй келії. Ну коли ви вирішуєте від громадської організації Майдан, де 500 чоловік, ви один раз вже направили Віктору Януковичу листа, що ви подякували президенту за дбайливе відношення до підприємців від імені Я прошу перерву, і все мене особливо на 30 хвилин.